Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». Для вас у студії працює Наталія Ячкалова. Нинішній рік в Україні оголошено роком реалізації правопросвітницького проєкту «Я маю право», який, власне, і спрямований на підвищення рівня правової обізнаності українців. Аби розібратися, в чому суть програми національного значення і якими шляхами вона буде реалізовуватись, ми запросили начальника головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Романа Возняка. Пане Романе, я вас вітаю. Вітаю. А глядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, і усі бажаючі долучитись до обговорення даної теми можуть зателефонувати нам у студію за номером телефону 47 74 72. І, пане Романе, питання. Влітку під час презентації проєкту «Я маю право» міністр юстиції Павло Петренко заявив, що понад 70% українців потребують знань про свої права. Отже, які пріоритетні завдання цього проєкту? Навчити чи, можливо, допомогти відстоювати свої права? Так, дякую. Ви знаєте, мені дуже приємно говорити про проєкт «Я маю право», адже саме одним з перших місць, де його було презентовано на високому рівні, це була саме Миколаївщина, саме під час візиту міністра юстиції Павла Петренка до Миколаїв і Миколаївської області. Підняття рівня правової культури населення є одним із функціональних завдань роботи органів юстиції в цілому. Проаналізувавши рівень правової освіти і розуміючи, що рівень правової освіти і правової культури знаходиться дуже в занадному стані сьогодні, сьогодні переважає таке поняття як правовий нігілізм, це не сприйняття норм права членами суспільства. Командою Мін'юсту було розроблено загальнонаціональний правопросвітницький проєкт «Я маю право». І міністр юстиції вийшов з даним проєктом на засідання уряду. Відповідно до засідання уряду було підтримано членами уряду, що такий проєкт має бути. І ще трохи пізніше, під час проведення Ради реформ, яку очолював президент України Петро Порошенко, президент України оголосив про свою також підтримку даного проєкту і відповідно до указу президента 2018 рік оголошений роком правопросвітницького проєкту «Я маю право». Якщо відповідати на ваше питання, яку він має мету? Він має мету підвищити рівень правових знань, він має мету підвищити рівень правової культури, він має за мету знизити рівень правового нігілізму, він має за мету не тільки довести людям про їх права, а й розробити механізми захисту, дієвого захисту, для того, щоб людина володіла об'ємом знань стосовно своїх прав і своїх обов'язків. Угу. Тому що це нероздільне поняття. І людина знала чіткі механізми, як реалізувати ті права, які закріплені Конституцією і іншими законодавчими актами, а також міжнародними конвенціями. Тому і знати, і захистити – це проєкт «Я маю право». Програма розрахована на 3 роки і має свої стратегічні завдання. Ну, за якими напрямками? Основні. Стратегічні завдання – це перше – популяризація права серед населення. Це доступ людини до правових знань в кожній домівці, в кожному населеному пункті. Даний проєкт розрахований на багатовекторність роботи, але найголовніше, що сьогодні принцип застосовується, що не людина повинна шукати джерела знань, а саме органи державного сервісу, органи Міністерства юстиції з цими знаннями, з цією інформацією підуть до людей. Це буде використовуватися і засоби масової інформації, і засоби інформування на сітілайтах, бігбордах, буклетна продукція, роздача інформаційних довідок в місцях скупчення людей, це і автовокзали, і залізничні вокзали. Я маю надію, впевнений в тому, що ми відкриємо наш аеропорт, і там також буде куточок «Я маю право». Це поїздки наших працівників до найвіддаленіших сіл Миколаївщини і в кожну домівку. Наш проєкт, кожна домівка, кожна людина, кожен громадянин повинен
отримати цей сервіс, повинен отримати ці знання і повинен знати, як реалізувати своє право, як створити умови, за яких право його порушення бути не може. Наприклад, одна з ініціатив, яка впроваджена і яка працює, я сподіваюся, хабар за навчання СТОП. Тобто зараз захист прав студентів, да, шляхом боротьби з корупцією у вищих навчальних закладах. Так, ми наприкінці 2017 року ми відібрали перші наші кроки по інформуванню, по найболючішим проблемам, які ми виявили внаслідок узагальнення інформації при прийомі громадян, основні, при спілкуванні з громадянами. Да. І саме на початку зими ми розуміли, що йде процес здачі зимових сесій в вузах. Ми розуміємо і ми говоримо про те, що, на жаль, таке ганебне явище, як корупційні прояви в вищій навчальній школі є. Тому, як боротися з проявами корупції? Засобами правового інформування. Ми роздали декілька тисяч інформаційних листівок нашим студентам, як вони повинні діяти в разі, якщо з них вимагають хабара. Як? Ми звикли звертатися до поліції. Абсолютно вірно. І звертатися до поліції, і звертатися на гарячу лінію управління юстиції, ми проінформуємо. І звертатися за анонімними телефонами правоохоронних органів. Угу. А саме головне, не вестися на будь-які протиправні пропозиції. Крім того, окремий вектор даного інформування стосувався, як отримати субсидію. Це сьогодні болюче питання? Болюче. Люди потребують знань, яким чином, куди звернутися. Адже спілкування з громадянами свідчить про те, що дуже часто людина просто не знає, куди звернутися для того, щоб взяти своє право. Тобто воно, можливо, і не порушено, але людина не знає. Вона знаходиться в так званому інформаційному вакуумі. І дана інформація була неправильна. Ви вважаєте, сьогодні держава анонсує, будь ласка. Центри. Є субсидія. Держава може допомогти сплатити комунальні платежі. Для цього треба звернутися в такі органи, надати такі документи, по такому алгоритму діяти, для того, щоб можна було отримати право на соціальний захист в житлових питаннях і оформити субсидію. Окремим питанням було інформування громадян щодо правил оформлення оренди земельних ділянок. Тому що це ми стосувалися антирейдерської комісії. Дійдемо до цього запитання. Ось. Але ми сказали про вищі, але ж щодо загальноосвітніх шкіл, там також з безумовно, батьків... І зі школярами також працювали. А з батьками зустрічалися? І з батьківськими колективами спілкувалися. Ми окремо вели розмову стосовно діяльності благодійних організацій, які діють при школах. Угу. Да? Стосовно законності або незаконності збору грошових коштів з батьків. Ми також інформували. Для того, щоб люди знали, не чули думки сусідів або інших людей, які нав'язують свою точку зору. Наша робота направлена на інформування людей стосовно тієї інформації, яка передбачена нормативно-правовою базою. Чи часто зверталися ті ж студенти чи батьки школярів? Ви знаєте, дуже часто стосовно особливо фондах при школах, дуже часто батьки зверталися. Тим паче ми чули з вами, що і в місті Миколаєві були скандали, які пов'язані з функціонуванням тих чи інших батьківських фондів при школах, порядок використання цих коштів, порядок збору цих коштів. І студенти. Ви знаєте, так, здебільшого часто студенти зверталися анонімно, говорили про, на їх думку, ситуацію, які, можливо, не відкрито з них вимагали хабара, але створювали такі життєві ситуації, за якими, можливо, у людини виникала думка, що, можливо, це саме те, про що ми говоримо. Ми давали свої консультації, як діяти в цьому випадку. А зустрічі, наприклад, зі студентами за закритими дверима чи з викладачами? Ні. Це коридори вищих навчальних закладів. Угу. Я взагалі противник офіційної зустрічі. Тому що будь-який офіціоз, він передбачає певні рамки. Певні рамки поведінки, певні рамки подання інформації. Коли ти з людиною спілкуєшся в неофіційній обстановці, набагато більше чуєш. І набагато більше людини є навіть часу і бажання, і свободу в тому, щоб іспитати і проінформувати,
і повідомити. Дякую. Ще один із напрямків проєкту, перепрошую, агрорейдери СТОП. Ну, дуже болюча тема це для Миколаївщини, адже впродовж останніх років, особливо під час збору врожаю, ми чуємо про рейдерські захоплення земель сільськогосподарського призначення. Власники земельних ділянок потерпають від свавілля орендарів, підробляються договори оренди. Ну, як буде реалізовуватись проєкт у цьому напрямку? Не дивлячись на те, що уряд доручив антирейдерським штабам пропрацювати і надати звіт 15 листопада 2017 року про результати, ми продовжуємо працювати в цьому напрямку. По-перше, у нас є система бюро безкоштовної правової допомоги, де ми взяли на себе відповідальність, що будь-яка людина може прийти з проєктом договору оренди земельної ділянки для отримання безкоштовної консультації стосовно змісту цього договору і стосовно рекомендацій щодо можливих ризиків в договірних відносинах. Тому що і ми з вами, як журналістам, також перебували на теренах Миколаївщини, і ми чуємо, що дуже часто люди просто не читають договори. Дуже часто люди не розуміють, що там написано. Мілкий, дрібний шрифт або певні складові речення, коли людина не зрозуміла, що від неї вимагається, які права вона може бути мати. Тому наші мобільні точки доступу, вони продовжують працювати. Завтра я буду перебувати в селищі Олександрівка і в місті Вознесенськ в рамках цього мобільні точки доступу громадян до права, в рамках правопосінського проєкту «Я маю право». І ми не знімаємо з себе відповідальність щодо надання людині допомоги в питаннях захисту своїх прав і в питаннях аграрних. Ви часто виїжджаєте особисто разом з представниками центрів безоплатної вторинної правової допомоги. Земельні питання – це найчастіше, про що кажуть люди? Сільські місцевості, мабуть, це 70-75% питань, які виникають. Чому? Тому що, можливо, це сьогодні болюче питання. Сьогодні відбувається дуже значна конкуренція між сільськогосподарськими виробниками стосовно запропонування розміру плати. І люди хвилюються, тому що договори до земельних ділянок, вони довгострокові. І це сьогодні вклавши... мінімум 10 років? 7. 7. 7 років мінімум, так. Да? Тим паче, враховуючи те, що законодавець у нас передбачив спрощений порядок реєстрації договорів, і, ну, мабуть, на мій погляд, не зовсім добросовісні землекористувачі використовують таку можливість, як укладання додаткових угод на 5, 10, 20 років. Ми разом з вами про це також чули. І людина навіть не знає, що вона підписує. Тому я звертаюся до наших громадян. Ви є власником земельного паю. Перед вами стоїть питання щодо здачі свого паю в оренду. Прийдіть спочатку, проконсультуйтеся. Або до державного нотаріуса, до приватного нотаріуса, до бюро безкоштовної правової допомоги. Ця консультація була для вас абсолютно безкоштовна. Але ми маємо впевненість, що завдяки даній консультації ви зможете почувати себе більш впевнено, і ваші права не будуть порушені в майбутньому. Ми сказали про те, що антирейдерський штаб пропрацював 3 місяці до середини листопада. На листопаді був звіт. Скільки людей звернулось за допомогою відстояти право на землю і захистити свій врожай? Більше 200 людей звернулися до нас з інформацією стосовно в рамках антирейдерського штабу. 27 заяв повідомлень він людей були опрацьовані і визначені такими, що мають ознаки, можливо, рейдерської діяльності. Крім того, за інформацією антирейдерського штабу, мене інформація, що були зареєстровані кримінальні справи, і сьогодні відбуваються певні процесуальні дії з нашими правоохоронними органами, розслідуються кримінальні справи. Будемо мати надію, що наші правоохоронці також допоможуть в захисті прав людини. 3 кримінальні справи. Це та інформація, яку сьогодні я володію. Угу. Тобто це результат роботи штабу за 3 місяці. Ви оціните його як? Це добре 3 справи, але ж ми бачили, скільки людей потерпає. Ну, по-перше, справи об'єднані. А. В справах можуть бути люди, які постраждали більшу кількість. По-друге, ми розуміємо, що законодавець передбачає можливість притягнення до кримінальної відповідальності саме в цьому питанні, якщо сума збитків більша, ніж 80 тисяч гривень.
На жаль, взагалі ми бачимо... в справі чи однієї людини? Однієї людини. І ми бачимо, що не завжди формули розрахунків збитків дають можливість слідчим продовжувати діяльність в рамках кримінального процесуального законодавства. Там вже починає діяти система безкоштовної правової допомоги, і в цивільно-правовий спосіб стягуються збитки, які завдані недобросовісними землекористувачами. І найголовніше питання, що сьогодні ми надаємо допомоги людям щодо розривання дострокового в судовому порядку розривання договору оренди, які, на думку людей, укладені з порушенням законодавства. Ви допомагаєте, це знов такі адвокати, юристи? Система безкоштовної правової допомоги, високопрофесійні, і я хочу їм подякувати, тому що в нас вже є позитивні результати по даному напрямку. А зараз хочу сказати, що на підбитті підсумків були присутні і мої колеги. І зараз я пропоную подивитись фрагмент сюжету, який був у нас в ефірі. На засіданні розглянули три основні питання: братський олінопресовий завод, рейдерське захоплення підприємства та бездіяльність правоохоронних органів, конфлікт між жителями Арбузинського району та агрохолдингом «Кернел», представники якого збирають людські врожаї та надають працювати селянам на їх землі, та ситуацію у Врадіївці, що стало відомо вже на всю країну. Як повідомив представник поліції, за фактом незаконного захвату земельних ділянок розслідується 10 справ. Але ход розслідування наявних конкретних фактів щодо там подальшого пред'явлення підозрів та направлення справи до суду слідчим відділом чи не встановлено. Інформація дуже зацікавила народного депутата Івана Мірошниченка, який також взяв участь у засіданні. Адже заяви від врадіївчан на фірму «Каро» розслідуються ще з 2012 року, а підозри досі нікому не було оголошено. Завдяки тому, що ми підняли питання в Києві на комісії, тому що справу передано, тому що ви 3 роки, 4, нічого не робили. Дайте відповідь, будь ласка, чому, маючи 12-15 кримінальних справ, починаючи з 12 року, 15-го, ви не встановили ні жодного факту порушення законодавства? Загалом, за словами голови Врадіївської райдержадміністрації Василя Жосана, в районі є 27 спірних земельних ділянок, які мають бути повернуті власникам. 262 судові провадження, із них 60 тільки кримінальні. Розумієте? І це не разу не дійшло діло до того, щоб вже понести відповідальність, я вже цього не розумію, якщо чесно. Та Юрій Ханаян, директор агрофірми «Каро», не згоден з цифрами очільника району. Мовляв, він працює законно і жодної спірної ділянки у нього в обробітку немає. Ну, в принципі, якщо взяти, сторін таких питань абсолютно немає. Але вже через кілька хвилин дискусії цифра змінилась. Скільки у вас спорних отаких? До 10. Я просто не розумію, що, за що ви держитесь? Ну я вас просто, я вам рекомендую, 10 чоловік, дайте їм ці доповнительні соглашення і закрили тему, і трудитесь далі. От я просто не розумію це. Це діло принципу, або як? Бурхливу реакцію викликала і коротка доповідь прокурора Миколаївщини, який поспішав на офіційний захід. Особливо одне з його тверджень. Що за останні 2 роки на території області немає жодного відкритого протистояння по захопленню землі. Це я хочу всім відмітити. За 2 роки жодного. Така заява прокурора здивувала, адже за останні 2 роки в різних районах області неодноразово спалахували відкриті протистояння. Наприклад, у вересні минулого року наша знімальна група стала свідками масштабного протистояння, куди, аби не допустити кровопролиття, були підтягнуті загони поліції та спецпризначенців. Зато нас не приїжджали чужі люди, як приїжджали з Одеси, з Кировоградської області, з Дніпропетровської області, з Херсону. Чужі люди до нас не приїжджали врегулювати цей конфлікт. У нас дзвінок в студію, ми повернемось потім до сюжету. Ми вас слухаємо, будь ласка, говоріть. Алло, здравствуйте. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, у мене такий вопрос к вашому гостю. Чому тільки 3 кримінальних діла заведено всього, хоча навіть по Врадіївському району їх 10 і навіть більше, а по Чаусово 2, а по Снігирівському району? Чому тільки 3? Скажіть мені ще так, хто не працює? Ви не працюєте? Или правоохоронні органи? Или хтось кришує щось, тому що непонятно, що відбувається?
Кільська в мене справа, да? Ірина Зверинова. Так, так. Чому тільки три, якщо звучало 10? Я дякую за питання і відповідаю, що кримінальні справи сьогодні не порушуються. Вони реєструються за заявою людини, яка вважає, що право її порушено. Крім того, надаючи відповідь на питання нашої ведучої, я сказав про ту ситуацію, яка мені відома, яка відома в рамках роботи антирейдерського штабу. Органи юстиції не є органами, які мають доступ до єдиного державного реєстру кримінальних справ. Тому я окремо повідомляв, що це стосується тих справ, об'єднаних справ, які, інформація щодо яких мені відомо. Можливо, їх і більше. Але дане питання вже слід задати іншим органам влади, в компетенцію до яких дане питання відноситься. Стосовно 10, то ми говоримо, що це 10 осіб, які сьогодні опрацьовані і залишились з невідновленим правом використання своєї земельної ділянки. Крім того, законодавець зазначив, що кримінальним правопорушенням може бути тільки те правопорушення в даному контексті, якщо сума збитків більше, ніж 80 тисяч гривень. Якщо ми будемо говорити про підробку документів, про якісь інші дії, це вже інші справи, і там може бути процесуальна діяльність. Наше завдання – проінформувати громадян про захист своїх прав, навіть в кримінальному провадженні. Якщо вони вважають, що хтось вчинив злочин по відношенню до них, ми інформуємо, в який спосіб треба подати відповідні заяви до органів Національної поліції і в який спосіб здійснювати контроль щодо діяльності слідчих по розслідуванню і по проставленню крапок над «і» по даній справі. Дякуємо вам за дзвінок, пане Романе, я дякую вам. В результаті зустрічі було прийнято рішення зустрітися у Києві і спробувати хоча б якось вирішити питання стосовно в Радіївці і проблеми там з землею, так? Чи відбулася ця зустріч і які результати? А вже ж, ця зустріч відбулася. Ми навіть з представниками в Радіївщині, у нас були два представники в Радіївщині. Крім того, на засіданні рядової комісії був представник і аграрного підприємства, який знаходиться в спірних відносинах з нашими селянами. Було проведене засідання, очолював засідання перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів. І саме за результатами даного засідання були надані відповідні доручення і правоохоронним органам, і іншим органам влади. І друге засідання антирейдерського штабу за участю Івана Мірошниченка, народного депутата України, члена аграрного комітету і заступника міністра з питань державної реєстрації Олени Сукманової, воно відбувалося в рамках виконання доручень загальнонаціонального антирейдерського штабу, так скажемо. Мені приємно констатувати позитивну динаміку в роботі цього штабу саме в рамках захисту прав жителів Радіївського району. Тому що ми разом з представниками Держземгеокадастру виїжджали комісійно і комісійно разом з представниками депутатського корпусу в Радіївщині констатували факт передачі земельної ділянки від агропідприємства назад власнику. Земельні ділянки оброблені, складені акти про те, що саме цей селянин зробив певні агрономічні прийоми, він засіявся. Маю позитивний результат. Так, ще треба працювати, тому що не всі громадяни ще задоволені станом. Але ми працюємо в цьому випадку. Саме головне, що позитивний результат є. І буду мати на меті, щоб все-таки всі були задоволені. Кримінальні провадження, ви кажете, так? В яких районах, якщо ми не можемо говорити проти кого? На час засідання антирейдерського штабу під головуванням Олени Сукманової нам доповідали про наявність кримінальних справ і стосовно Врадівського району, і стосовно Первомайського району, і стосовно Братського,
і Арбузинського району. Первомайський район – це те, що шуміло декілька років, ми говоримо. Декілька років, справи є, є судові процеси, тому справи йдуть. У нас в Братському було питання стосовно маслопресового заводу, у нас в Арбузинці стосовно використання земельних ділянок і збору врожаю. Правоохоронці, на щастя, дуже оперативно спрацювали. У нас була ситуація щодо можливого рейдерського захоплення врожаю на теренах Веселинівського району, і там тільки завдяки фермерській спільноті і координації роботи органів поліції вдалося фактично відбити врожай, який належав фермеру, який його засіяв, і що було намагання незрозумілих людей зібрати врожай, на які вони просто не сіли, нічого не робили. Втручання поліції, ви сказали, але ж завжди, як ми бачимо, і по сюжетах, і самі робили сюжети розслідування, поліція воліє не втручатись. І це дійсно для мене така приємна. Я думаю, що завдяки правопросинському проєкту «Я маю право», ми піднімемо правову культуру нашого населення, і вони зможуть дієво захищати своє право і спілкування з органами правопорядку в тому. Так, чудово. В цьому році чи планується створення знову антирейдерського штабу? Тому що зараз затишня. Ми говорили про це, що антирейдерські штаби фактично вони будуть працювати. Тому що ми розуміємо, що йде наступний аграрний період і, можливо, поява людей, які не в правовий спосіб бажають щось зробити. Але сьогодні мобільні точки доступу до права, вони також виконують функцію і антирейдерських штабів. Чому? Тому що антирейдерський штаб, який створений був на теренах Миколаївщини за розпорядженням Миколаївської обласної державної адміністрації, він продовжує свою роботу. Комісія є, члени цього штабу є, і в разі отримання інформації про те, що... Першого дзвіночка, чи будь-якого дзвіночка, ми будемо інформувати голову нашого штабу, а це перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бунь. Ми будемо його інформувати, і я впевнений, що відразу буде певна координаційна робота серед всіх органів влади, що входять в якості членів до цього штабу, для того, щоб оперативно намагатися допомогти людині і захистити від неправомірних можливих дій. Влітку на Кіровоградщині аграрії зареєстрували громадське формування. Купили зброю і взяли її в руки, і захищають самі. Так, і це приклад, коли громадянське суспільство, об'єднуючись, може також в правовий спосіб себе захистити. І я хочу сказати, та ситуація, яка у нас була в Веселинському районі, та саме представники аграрної самооборони, вони також допомогли нашому фермеру Миколаївщини відстоювати своє право разом з органами поліції, органами області і райдержадміністрації. Дякую. Що хотіла запитати ще, судових рішень поки що з цих кримінальних справ ніяких ми не бачили і немає. На сьогоднішній день є судове рішення, не по кримінальному, тому що в кримінальному процесі видається вирок. Але у нас є рішення цивільної інстанції, відповідно до яких певні договори були визнані як такими, що не можуть мати подальшу дію, і відповідно державними реєстраторами на виконання цих судових рішень були внесені відповідні зміни і інформації до єдиного державного реєстру прав на нерухоме майно та їх обтяжень, і людина змогла використати свій пай в свій спосіб. Час, я бачу, вже сплив. Ще є, були запитання і про судову реформу, але, на жаль, ми не встигаємо, так що нам потрібно буде ще раз зустрітися і продовжити, скажімо, цю тему. Задоволення. Так, на жаль, ефірний час вичерпано. Дякую, пане Романе, вам, що завітали. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Якщо у вас є теми, які вас турбують, пишіть нам на сторінці у Фейсбуці, зараз вона висвітиться на екрані. Тема дня – Миколаїв. А ми бажаємо вам спокійного вечора, бережіть себе і до зустрічі завтра о 19:30. Дякую вам.